Доброго дня! Темою нашого сьогоднішнього заняття буде тема «Собор всіх святих в землі нашій просіявши». Досить цікавою темою є поминання святих своїх земляків. Церква, акцентуючи увагу християнина на святості, вона завжди дає яскраві приклади життя для підражання в наступних поколіннях. Найяскравішим прикладом є приклад тих людей, котрих ти знаєш. Звичайно, виходячи із цього, церква і робить акцентацію на днях пам'яті святих, рідних тій чи іншій місцевості, святих, із суспільства яких вони вийшли. Таким чином, у церкві православній є безліч соборів святих тієї чи іншої єпархії, того чи іншого краю, тієї чи іншої держави. Ми знаємо собор святих отців, котрі просяяли на Афоні, собор всіх святих землі Руської, собор святих, котрі прославилися в інших місцях. І таким чином церква, говорячи про ось цю регіональність, вона підкреслює саме на тому, що будь-хто у будь-яких умовах може спасатися на будь-якому місці, де б він не проживав. Таким чином, сьогодні, говорячи про собор всіх святих, котрі просяяли в нашій землі, ми дотикаємося до нашої багатовікової історії християнства на наших теренах. Передусім потрібно пам'ятати, що територія сучасної України була просвітлена світлом євангельської істини ще з часу апостольського. За переданням церковним, нашу землю відвідав апостол Андрій Первозваний, котрий посіяв тут зерно євангельської істини. І саме це зерно, воно проросло через багато років і дало достойний плід. Саме такими богослужбовими текстами прославляє церква святого рівноапостольного князя Володимира, котрий дочувся до голосу святого апостола Андрія і приумножив євангельське зерно і дав плоди для всієї тогочасної Київської Русі. Таким чином, згадуючи історію християнства на наших теренах, ми так чи інакше доторкаємося до особистостей, до тих постатей, котрі внесли свій неоцінений вклад в розвиток християнської церкви на Україні. Говорячи сьогодні про святих нашої землі, ми маємо розуміти, що тут також є певна градація. Існувало християнство на територію України в рамках візантійського християнства, Константинопольського патріархату у сучасному Криму, коли були цілі єпархії, цілі приходи християнськими, де звершували свої служіння єпископи. Всім нам відомий єпископ-священомученик Климент, папа римський, котрий був у Криму на засланні. Відомі також нам священомученики херсонеські, котрі мученицьки загинули, та інші святі. Після цього йде певний період безбожної або, навпаки, багатобожної темряви язичництва на наших теренах. І фактично подальші століття, вони є певним пластом невідомості, що ж було у форматі християнства на нашій землі. І вже починаючи із кінця 8-го, початку 9-го століття, ми відтворюємо в нашій історії перші свідчення, фактично за рахунок торгових і дипломатичних зв'язків із Візантією, на Русі з'являються перші храми. Перші храми тогочасної держави Київська Русь. Одним із перших храмів, згідно літопису, була Іллінська церква у Києві, яка була збудована ще до хрещення Русі. Також літописи нам говорять про хрещення Аскольда, про хрещення Ольги, про хрещення також деяких християн, котрі проживали тут на теренах нашої землі. За рахунок, знову ж таки, торгівлі з Візантією і за рахунок шляху із варяг у греки, котрий пролягав через територію нашої держави. Таким чином, ось ці перші історичні свідчення про християн на наших теренах, вони дають змогу говорити про те, що вже в той час було богослужіння,
Вже в той час були певні взірці, про котрі ми не знаємо, котрі нам невідомі, взірці благочестя, взірці подвигу і взірці християнського життя. Першими фактично канонізованими святими нашої церкви це стали два брати – Борис і Гліб, котрі були вбиті братом Святополком. Таким чином, ось ці два святих мученики, вони повторили подвиг мучеників, котрі дуже давно, в перші століття, ішли на мучеництво, засвідчуючи свою любов до Бога кров'ю. Таким чином, і історія християнства і святих подвижників на наших теренах знову розпочинається із мучеництва мучеників, котрі були вбиті своїм рідним братом. Слідує відмітити також іще про декількох святих, котрих церква вшановує. Вони також є святими до хрещення Київської Русі. Це младенець Іоанн та варяг Феодор, яких вбив рівноапостольний князь Володимир ще до свого хрещення. Це два християни, котрі також засвідчили своє життя мученицькою кров'ю. Частина мощей святого младенця Іоанна сьогодні зберігається в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Фактично, ось такі почитання деяких святих на наших теренах, вони фактично розпочинаються одразу ж після хрещення Київської Русі. І говорячи про День пам'яті всіх святих землі нашої, ми розпочинаємо все від апостола Андрія і херсонеських святих та святих Криму і продовжуємо безпосередньо періодом перед хрещенням Русі і безпосередньо самим хрещенням Русі. Чим цікавий період хрещення Русі? Тим, що цей період він зобумовлювався будівництвом храмів і державною політикою, коли церква підтримувалася державою. Це дало змогу розвиватися і єпископським кафедрам, і приходським храмам досить у стрімкому такому руслі, коли ці всі храми вони мали фінансування безпосередньо із держави, і таким чином ось оця взаємозв'язок державної влади і церковної влади, він давав свої плоди. Фактично, уже на момент монголо-татарського пришестя сюди, нашестя на нашу землю, виробився певний порядок вшанування перших святих Бориса і Гліба. Були навіть перші такі попитки святого князя Ярослава Мудрого по відношенню до шанування свого батька, благовірного князя Володимира Великого. Проте, оскільки це ще все було досить свіжим, відчуття і спогади, то фактично канонізація Володимира Великого як такої тоді не відбулося, проте його шанування Дня смерті, воно вже зародилося фактично одразу після Володимирової смерті. І період монголо-татарського іга, він зобумовлюється тим, що досить багато монастирів, багато храмів спалюються, руйнуються, і багато християн, вони загинуть саме під натиском монголо-татарів. Досить цікавим моментом є те, що як такого свята загального всіх святих в землі нашій, його не було спільного для всіх святих. Проте поодинокі випадки шанування вже місцевих святих, вони знаходяться. Подальша історія наших земель, коли вони входять в різні держави, в Річ Посполиту, в Литовську державу, вона зобумовлюється тим, що також християнство православне, воно терпить певні утиски зі сторони католицтва, пізніше виникає рух уніатства, і фактично потрібно постійно свідчити істини, і дуже часто ця істина потребує мученицької крові, свідчення істині ціною всього життя. І таким чином для укріплення ось духу самого населення, для укріплення духу християн православних на наших теренах, в 16 столітті вперше виникає думка при митрополиті Московському Макарії про те, що потрібно канонізація, офіційне визнання
святими наших земляків, котрі на той час перебували в різних частинах тогочасної московської держави. Відповідно, їх потрібно було канонізувати для того, щоб наш народ мав своїх святих, котрі би були взірцями і прикладами на наших теренах. Таким чином, два собори, 1547 рік і 1549 роки, вони канонізують дуже багато святих. За рахунок цього, фактично, відбуваються канонізації і пишуться богослужіння різним святим. Цим самим уже утворюється не поодинокі якісь дні пам'яті святих, а вже фактично зібрання святих, котре святкується разом. Досить цікавим моментом є той момент, що фактично ось оцей собор, перший собор, він дає поштовх до того, щоб фактично були канонізації і інших святих на теренах нашої держави. Так, канонізація Бориса і Гліба, вона фактично відбулася одразу після їхньої кончини. Ми сказали, що їхня смерть в 1015 році, вона стала фактично для всього віруючого народу такою відштовхуючою точкою, від якої розпочинається взагалі буття і історія святих нашої землі. В 1020 році, через 5 років після їхньої кончини, їхні останки вже вважаються святими мощами, і вони переносяться із Києва до Вишгорода. Цей факт говорить про те, що оскільки останки вважаються мощами, тобто навіть без канонізації, народ офіційно їх визнає вже святими. Пізніше пишеться їм одразу ж служба. Митрополитом Іоанном І у 1021 році пишеться служба до святих благовірних князів Бориса і Гліба, як до святих. Таким чином, гімнографічне творіння, ось саме богослужіння служби Борису і Гліба, воно фактично вже є загальноцерковним визнанням їхньої святості на Київській кафедрі. Пізніше у 11, 12, 13 століття, як ми сказали, хоч і були подвижники за рахунок монголо-татарської навали, за рахунок інших умов, проте їхніх імен дуже і дуже мало. Через те, що самі умови людського буття, вони були досить складними, і тому якісь виокремлення святих їх або починах, або взагалі канонізації не було можливим. Пізніше поштовхом стала сама автокефалія Московської кафедри, Московської митрополії. Це стало поштовхом до дослідження історії і до дослідження саме історії святих, їхньої критики і їхньої канонізації, наскільки те чи інше життя, воно відповідає євангельському ідеалу, і наскільки той чи інший святий може називатися святим, і можна його канонізувати. Проте в цей період існують також деякі прославлення, зокрема на Новгородській кафедрі Єфимій II, архієпископ, в 1439 році він встановив особливе святкування святителів новгородських. Фактично цим він прославив своїх попередників, які прославилися своїм життям. І фактично це є ось таким першим соборним святом на теренах Русі, котре засвідчило єдність святих тієї чи іншої території, зокрема Новгородської кафедри. Пізніше існують і інші, виникають канонізації і собори святих. Як уже було сказано, в 16 столітті вперше виникає ідея про канонізацію святих, і вже в 17 столітті вже виникають фактично собор, перший собор всіх святих. Досить цікавим моментом є те, що до цього собору увійшло багато святих, котрі пізніше були навіть деканонізовані. Зокрема, Анна Кашинська та інші, котрі зовні були або хрестне знамення старообрядське, або їхні погляди були старообрядськими. Собори 1547 і 1549 років, вони в історію війшли як Макарівські собори, вони прославили
30 святих загальноцерковного значення і 9 святих місцево шанованих. Таким чином, фактично, канонізації, ось оці стали поштовхом до майбутніх канонізацій, і вони стали фактично першим таким зібранням святих для соборного вшанування. Собор 1547 року своє рішення виклав у наступному форматі. «Уставілі єсь ми нині празднувати новим чудотворцям в руської землі, що їх Господь Бог прославив своїх угодників многими і различними чудеси і знаменями, і небе їм доднесь соборного пенія». Таким чином, встановляється вперше святкування святим землі Руської, які прославив Господь саме чудодіяннями різними і знаменнями. До цього дня їм не було соборного співу, тобто соборного шанування, і від цього дня відбувається соборне шанування. Постанова ось цього собору, вона передбачає звершення Дня пам'яті всіх святих землі Руської 17 липня за старим стилем. Чому саме ця дата була обрана для вшанування? А саме тому, через те, що 15 липня за старим стилем День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира Великого, і найближча дата до цієї дати, як послідовники, фактично князь Володимир Великий є першим державотворцем і християнином, і фактично як цей плід цього сіяння святого рівноапостольного князя Володимира є сон мучеників церкви православної, які дала ця земля протягом століть. І 17 липня стає фактично днем пам'яті всіх святих землі Руської. Це приводить до того, що пишуться богослужіння, і некий інок Григорій із Суздальського монастиря пише апологетичні твори про святі і пише богослужіння, сам текст богослужіння всім святим в землі Руській. Досить цікавий момент, чому ця дата, 17 липня, не дійшла до нашого часу. Це пов'язано із декількома подіями. Перша подія – це те, що пізніше, в 17 столітті, виходить на патріарший престол патріарх Нікон. Патріарх Нікон, він відомий передусім своїми реформами. Ці реформи, вони насаджувалися досить некоректно серед людей, і за рахунок цього виник старообрядський рух, старообрядництво, яке відкинуло взагалі єдність із Вселенською Церквою. За рахунок цього будь-які оці вкраплення, новшества, скажімо так, у подальшому вони сприймалися людом навштики. Люди не сприймали просто будь-які нововведення. І ось оце свято, котре воно зародилося в 16 столітті, ми розуміємо, що 17 століття – це не було століттям сучасних технологій. І допоки ці всі рішення соборів були донесені до простих людей, то це призвело до того, що багато простих людей за рахунок уже патріаршества Нікона, вони відвергли саму дату і саму ідею святкування Дня пам'яті всіх святих в землі Руській. Таким чином, ця дата фактично вона не прижилася і не розповсюдилася по всій тогочасній православній церкві. Всім відомий Московський собор 1666-1667 років, він вводив реформи патріарха Нікона. Зокрема, пізніше ми знаємо, що були засуджені і деканонізовані деякі святі, як уже говорилося, Анна Кашинська. Це призвело до того, що вона повинна була вичеркнута із списку самого собору руських святих, і відповідно богослужіння потрібно було змінювати сам текст богослужіння. Ця свята була не єдиною. Таких святих було декілька, і відповідно ранг шанування цих святих, до прикладу, зі всеношного бдіння, міг зменшуватися до вседневної служби. Це призвело до того, що ось ці новшества знову-таки вони втілювалися досить важко, і тому будь-яке загальне соборне почитання всіх святих
навіть такими умовами також затруднялося на загальноцерковному рівні. Також в цей час відбуваються шанування деяких ікон Божої Матері. Вони до того шанувалися більше, після собору патріарха Нікона їхній ранг шанування був понижений. Ну, але, в принципі, пізніше, уже через народне шанування, вони знову назад були повернені до бденних служб. Це, зокрема, богослужіння іконам Божої Матері Знамення, Казанська, Тихвинська і Феодорівська. Досить цікавим моментом є те, що, незважаючи на поступове забуття цього свята у православній церкві, воно продовжувало святкуватися серед старообрядців. І виходять навіть богослужіння всім російським чудотворцям, як це називалось тоді ця служба, в старообрядських типографіях Кракова, Гродно, Супраля і інших міст. Це говорить про те, що, незважаючи на те, що поступово у православній церкві шанування цього свята, воно забулося, старообрядці його шанували, причому вони перенесли дату в перший воскресний день після Дня пам'яті пророка Іллі. І фактично по сьогоднішній день старообрядці святкують свято День всіх святих землі російської, вони їх, його так називають, в першу неділю після Дня пам'яті пророка Божого Іллі. Синодальний період в історії Руської церкви, він окреслюється саме тиском державного апарату на церкву. Незважаючи на зовнішній розвиток церкви, церква в багатьох внутрішніх питаннях керувалася саме державною політикою. І про почитання святих на той час, ми знаємо, навіть канонізації в синодальний період не було. І про почитання якихось соборів також мова йти не могла. Ця ідея виникає під час імператорського правління царя Миколи II, котрий він особливо відносився до почитання саме місцевих руських святих. Він говорив про те, що потрібно відновлювати почитання святих і саме на їхньому подвизі, на їхньому взірці виховувати майбутні покоління у християнському дусі та у любові до своєї вітчизни. Це призводить до того, що у 1909 році знову канонізують Анну Кашинську. Заради цього відбувається торжественне прославлення на державному рівні. Також в цей період канонізується ще декілька святих, котрі були деканонізовані за патріаршества патріарха Нікона. І фактично ось ці канонізації стають поштовхом до майбутніх діянь Помісного собору 1917-1918 років. Ідея самого богослужіння і особливого дня для вшанування місцевих святих, вона виникає саме у аудиторії академічній. Над ідеєю відновлення шанування місцевих святих працюють вчені духовних академій та університетів. Зокрема, у 1917-1918 роках на соборі дане питання піднімають двоє вчених. Це викладач і професор Петроградського університету Борис Тураєв та на той час єромонах Афанасій Сахаров, пізніше єпископ. Вони саме відроджують ідею про шанування святих, і не просто відроджують ідею, а і пишуть саму службу у майбутньому всім святим землі нашої. Досить цікаво те, що шанування місцевих наших святих, всіх святих в землі нашій, воно було пов'язано із діяннями собору і із відродженням патріотичних настроїв у різних країнах тогочасної розпавшоїся Російської імперії. Досить цікавим моментом є інший момент, що ось ця ідея була підтримана собором і встановлене шанування Дня пам'яті всіх святих в землі російській просіявших, саме так це свято звучало в постановах собору, у другу неділю після Дня Святої Трійці, тобто в перший воскресний день Петрового посту. Саме за цим
Богослужінням передбачалося поєднання воскресної служби разом зі службою всіх святих в землі нашій, що просяяли. Одразу перед роботою комісії і перед роботою двох цих відомих професорів постало питання, яким чином звершувати богослужіння. Був зразок служби інока Григорія, котра була написана ще в 18 столітті. Проте, стикнувшися з цим богослужінням, всі побачили, що богослужіння в даному етапі церковної історії, воно звершуватися так не може. Потім було взяти до уваги богослужіння 17 століття Києво-Печерської лаври, коли через ряд канонізацій при Петрі Могилі було причислено досить багато святих Києво-Печерської лаври. І їм була списана служба, загальна служба, котра звершується в Києво-Печерській лаврі до сьогоднішнього дня, в другу неділю Великого посту, собор всіх преподобних отців Києво-Печерських. Беручи до уваги ці дві служби, а також службу, котра звершується в сиропусну суботу всім святим у подвизі просяявшим, була створена зовсім нова служба, автором якої став всім відомий єпископ Ковровський Афанасій Сахаров. Він пише зовсім нову службу, причому його гімнографічне насліддя настільки багате, що він передбачає звершення даного богослужіння не лише в воскресний день. Він передбачає звершення даного богослужіння і у будній день, і передбачає особливий молебень, особливо за упокійну літію, за всіма спочилими нашими рідними, котрі проживали на цій землі. І даний літургічний твір є справжнім шедевром ХХ століття. У 1920 році за ініціативи професора Тураєва одразу створюється при Петроградському університеті домовий храм на честь всіх святих, що просяяли в землі Русі. Святий Афанасій Сахаров, розписуючи службу всім святим землі нашої, він бере все гімнографічне насліддя всіх поколінь. Фактично всі стихири, котрі є під час богослужіння, вони співаються на якийсь подобний. Тобто не гласовий розпів, а на якийсь особливий святковий наспів. Окрім цього, всі стихири вони вкладають як можна найширший аспект святих угодників Божих всієї Руської церкви, яка на той час охоплює досить велику територію і включає в себе дуже багато країн. Таким чином, говориться про особливість служіння в Церкві Христовій, починаючи від апостола Андрія Первозваного і закінчуючи святителями різних соборів. Соборів Смоленських святих, Київських святих, Новгородських, Вологодських та інших. Таким чином, ось оця служба є збірною службою, де прославляються всі святі, котрі просяяли на нашій землі. Говориться також про період благовірних князів, починаючи від Володимира Великого та княгині Ольги і завершуючи іншими князями різних князів, котрі потрудилися задля розвитку Церкви Христової в їхніх володіннях. На вечірні виконуються стихири особливими наспівами. Перша стихіра всім святим землі нашої звучить «Прийдіть, собори Русі». Тобто всі собори, котрі, починаючи від хрещення Київської Русі, до сьогоднішнього дня просяяли. Важливим моментом даного богослужіння є те, що в це богослужіння не входять імена святих новомучеників і сповідників. Чому? Через те, що служба фактично була написана в 20-30-х роках, опубліковане було дане чинопослідування в 1946 році і розіслано по всіх єпархіях як зразок для звершення богослужіння в День пам'яті всіх святих, котрі шануються в нашій землі. Відповідно, на той період про новомучеників взагалі не було прийнято говорити за рахунок радянської машини. І таким чином шанування новомучеників і сповідників
у 2000 році було окремою датою оприділено, це перша неділя після 7 лютого за новим стилем. Чому саме 7 лютого? Через те, що 7 лютого ми вшановуємо День пам'яті Блаженної Кончини священомученика Володимира, митрополита Київського і Галицького, першого із усіх новомучеників і сповідників. Відповідно, ось оцей пласт, оцей величезний собор святих новомучеників і сповідників, він у богослужбовому контексті в неділю, другу після Трійці, не входить. Хоча в богослужбовому почитанні ми почитаємо також і їх. Парамії нам знову говорять про те, що святість – це особливий подвиг і є різні моменти для того, щоб людина досягла Царства Небесного. Досить цікавим є стихіри на літії. Вони розділені на 8 гласів. Кожна нова стихіра розпочинається на новий глас. Як описував це святитель Афанасій Сахаров, він говорив, що для більшого торжества, для саме підкреслення найважливішого такого дня у житті церкви, дня пам'яті її святих, він написав ці стихіри, щоб подібно до пасхальної величі і пасхального різноманіття, прикрасити цю службу. На стиховні передбачає устав співу всім відомих стихір «Земля руская». Ті стихіри, котрі досить часто виконуються і сьогодні у наших храмах, де земля наша уподібнюється до землі благословенної, до наш рід уподоблюється до дому Євфрафового. І ось оці алегорії, вони досить насичені у всьому тексті даного богослужіння. Оскільки Київська Русь іменується Новою Фіваїдою у богослужбових текстах, її подвижники іменуються новими подвижниками, котрі є джерелом для подвижницького руху не лише однієї держави, а і багатьох інших держав. Так само, як і у День всіх святих, так само і у День всіх святих в землі нашій, особливим є тропар і кондак свята. Чому? Через те, що саме у святих церква вбачає найкращий плод, найкращий свій плід, принесений від всього буття церкви на тій чи іншій землі. І ось молитвами цих святих, щоб Господь, ми молимося, помилував і простив всіх нас. На Поліалеї святитель Афанасій пропонує аж 3 величання. В першому величанні прославляється Бог, котрий милостю своєю просвітив і охрестив землю Київської Русі і прославив наших рідних і дарував великий сон, і ми просимо, щоб Господь почув їхні молитви. Досить важливим моментом є те, що вся служба пронизана ідеєю, що ми звертаємося до наших рідних, до наших родичів, кровних наших родичів, котрі зараз є в лику святих і моляться до Бога. Друге величання адресоване до Богородиці. Пам'ятаючи про ікони чудотворні Божої Матері, котрі являлися на теренах Київської Русі, Афанасій Сахаров пише величання Божої Матері і звертається до неї як до заступниці і владичиці державної. І третє величання безпосередньо всім святим. Воно звучить наступним чином. «Ублажаєм вас, чудотворці наші славні, землю нашу добродетельми вашими озарівши і образ спасіння нам святоявленно показавши». Таким чином говориться про те, що святі угодники Божі, вони є нашими рідними і явили для нас образ спасіння своїм життям. Канон, присвячений всім святим в землі нашій, він також особливий. В ньому дуже багато імен. Ці імена свідчать про святих, котрі подвизалися в різних монастирях, в різних частинах нашої вітчизни і прославляли Бога. Розпочинається канон із святих священомучеників Херсонеських, і далі в історичному порядку прославляються всі святі. Досить цікавий момент, що на і нині завжди в каноні використовується Богородичний.
Так от, у службі всім святим землі нашої цей Богородичний особливий. В цьому Богородичні оспівується та чи інша ікона, котра прославилася, ікона Богородиці, на нашій землі. Закінчується богослужіння стихірами на хвалітах і славослов'ям. Стихіри на хвалітах, вони особливі, оскільки вони знову підкреслюють нам, так як і в неділю всіх святих, про особливу радість і особливе торжество цього дня. «Радуйся, церков руская», призиває святитель Афанасій у своєму творі. І цими словами призиваються всі вірні. І далі навіть іде далі святитель у своєму творінні. Він говорить, звертаючись до святих угодників, говорить, щоб і вони раділи. Чому раділи? Через те, що їхній подвиг увінчався святостю, і для нас він є зразком. Зокрема, у першій стихірі говориться: «Радуйся, княже благовірний Владіміре і преславний, радуйся, Ольго ізбранная, вибоїся ко владиці всіх первейшої наших одатайці і начальниці православ'я». Фактично, це торжество, котрим є святкування всіх святих землі нашій, це ідея помісного собору. І ідея отців собору саме в тому, щоб ось саме це святкування, воно стало другим храмовим днем на кожній парафії нашої церкви. Чому саме так? Тому що ідеєю даного свята стала ідея прославлення наших святих, в тому числі місцешанованих святих, тих святих, котрі жили на території будь-якого населеного пункту. І фактично ось ця ідея, вона зараз не кругом має підтримку, але в деяких храмах вона присутня, що День пам'яті всіх святих в землі нашій – це є особливим днем покровительства і молитви наших рідних, котрі зараз стоять перед престолом Божим, за всіх нас, котрі ми тут на землі, боремося зі страстями, пороками, боремося із невидимим світом демонів. Таким чином закінчується богослужіння стихірою, котра прославляє Богородицю і прославляє місіонерство. Говориться про тих місіонерів, котрі насаджували християнство в далеких країнах, на Алясці, у Японії, в інших країнах, і цим самим вони підражали самому рівноапостольному князю Володимиру та іншим святим, розповсюджуючи християнство, подібно до апостолів. Сама служба має декілька варіантів, як я вже сказав. Чим цікаво, що навіть є стихіри на цілування ікони, є особливі чинопослідування, в яких прославляється дуже багато святих. Особливим піснеспівом є всім нам відомий Богородичний «О преславного чудесе! Небесе і землі царіця, от святих сродніков наших умоляємая, донині землю руською покриває, і ліка свого ізображення милостивно обогащає». Говориться про особливе заступництво Пресвятої Богородиці над всіма нами, над тим, що вона є нашою заступницею-покровителькою, і її лик, тобто її ікони, відомі багатьма чудесами, відомі багатьма зціленнями. І саме ось в цій милості Богородиці ми прибігаємо до її, щоб вона не залишила і нас, свого материнського покрова, до віку перебувала з нами і покривала нас. Таким чином, День пам'яті всіх святих в землі нашій просяявших є особливим. Він є подібним до Дня всіх святих, коли Церква нас знову і знову закликає згадати подвиги святих угодників Божих. Церква акцентує увагу, що ці угодники Божі жили на нашій землі і є нашими родичами. Ми призиваємо їх на допомогу та просимо у Бога прощення гріхів і з'єднання разом із ними у вічності і в Царстві Небесному. На цьому наша лекція завершена. Наступною лекцією ми будемо говорити про преображення Господнє, про особливе 12-те свято, з котрим пов'язано багато національних традицій. Дякую всім за увагу. До побачення.